Вітаю! Час новини на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Плюс 835 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 482. В Україні ж за попередню добу зареєстрували 13371 нового хворого. За даними МОЗ, крім Дніпропетровщини, в антилідерах Київ, Запорізька, Черкаська та Харківська області. З початку пандемії на коронавірус захворіли більше, ніж як 750 тисяч українців, понад половина вже одужали. За три тижні знижується до 80% кількість захворівших. Ми все ж таки вважаємо і будемо намагатися, щоб, і з приводу цього я звертаюся до вас, шановні українці, щоб з 8 по 24 січня були виконані всі ті правила, які будуть встановлені на території України. І ми розраховуємо на ефект, ну, тобто не менше, ніж там 40-50%, до 50% зниження кількості інфікованих за цей період. Безпека передусім. Увесь громадський транспорт Дніпра дезінфікують щонайменше двічі на день. Тролейбуси обробляють на кінцевих зупинках, а трамваї по обіді у депо. Знезаражують поручні, сидіння, підлогу та вікна. А після оприскування через деякий час залишки дезінфікуючого розчину витирають сухою ганчіркою. У департаменті транспорту міськради зазначають, засобами, якими обробляють міський транспорт, цілком безпечні. Для людей подібні застосовують і в медицині. У нас обрабатывается ежедневно каждый транспорт, который выходит на линию. Это примерно около 180 трамваев, 130 троллейбусов и весь подвижный состав маршрутов, маршрутных автобусных перевозок. То есть это ну, до 1000 автобусов ежедневно. В среднем это минут 15-20 занимает обработка большого автобуса или трамвая, или троллейбуса. И производится ежедневно перед выездом на линию, либо же после окончания смены. Як осінь, то дим, стовпом, а все через паліїв листя. Замість того, щоб згребти та утилізувати за правилами, городяни просто його спалюють. І тим самим наносять шкоду екології. Адже під час горіння в повітря виділяються токсичні речовини, які в 300 разів шкідливіші за дим від цигарок, кажуть експерти. Та ще й провокують хвороби дихальної системи та онкологічні недуги. Наразі штраф за багаття з листя – понад 2 тисячі гривень, а в деяких випадках передбачена кримінальність. Відповідальність. Тож фахівці радять листя не спалювати, а компостувати, вивозити на полігони або ще залишати під деревами в якості добрива. Листя потрібно там, де зелена зона, сквери, парки, внутрішньоквартальні зелені зони. Потрібно оставляти під деревами, де вони залишаються, перегнивають до весни. І з настанням весни перекопуються, і таким чином ці всі органічні добрива, які виносяться з ґрунту, потрапляють знову таки той же ґрунт, зміцнюють структуру і поліпшують родючість ґрунту. Тепер він і на марці. У Дніпрі на головному поштамті презентували марку із зображенням почесного громадянина міста, археолога та громадського діяча Олександра Поля. Її розробили в рік Поля у Дніпрі. Відомий дніпрянин, зображений на фоні Амурського мосту, дизайн розробив художник-ілюстратор Максим Паленко. Тираж марки обмежений – 909 одиниць. Першу марку та конверт зі штемпелем відправлять в Музей історії Дніпра. Також місцеві художники розробили 5 тематичних поштових листівок із зображенням поля та 200 конвертів. Зараз рік поля і така відзнака, вона ще раз показує, наскільки це важливо для нашого міста. По-друге, обмежений випуск показує колекційну цінність цих марок. І кожен філателіст буде щасливий мати в себе таку марку. І
І до новин спорту. Із Хорватії з медалями у Загребі фінішував 8-й відкритий чемпіонат Європи з тхеквондо. На ньому дніпровські спортсмени тричі піднімалися на п'єдестал пошани. Марія Думіна і Марія Леонова вибороли золото, а Микита Безп'ятий – бронзу. Для борців це був перший міжнародний старт від початку пандемії. Загалом за нагороди на турнірі змагалися представники 70 спортивних клубів з 29 європейських країн. З переможцями і призерами змагань вже після повернення додому поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Золота медаль на п'єдесталі пошани. Ця урочиста мить залишається в пам'яті спортсмена на все життя. Марія Леонова! 12-річна Марія Леонова перемогу на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо ВТФ здобула у важкій боротьбі. На шляху до фіналу у ваговій категорії до 44 кілограмів дніпровська спортсменка не зустріла сильного опору з боку суперниць. А ось у вирішальному поєдинку вона випередила хорватку усього на 3 бали. Там був небольшой розрив, ми йшли бал в бал приблизно. І там був счет 7-13 в мою пользу, і дівчинка на останній секунді вибиває ще в голову 3 бали. Виходить 10-13. І як-то, якщо б вона попала ще раз в голову, то мог би бути золотий бал, і могло б закінчитися все не так добре для мене. Попри юний вік, Марія вже досвідчений боєць. Вона – чемпіонка України та Європи серед дітей. Таких успіхів досягла, бо дуже любить тхеквондо, розповідає спортсменка. А ось у її подруги по команді Марії Дубіної в фіналі все вийшло легко і просто. У ваговій категорії до 68 кілограмів вона просто розгромила спортсменку з Іспанії. Рахунок бою – 14-0. У мене був одразу фінал з іспанкою, і я її так легко розібрала. І, ну, було, звісно, так волнительно, тому що одразу бой не пішов, але потім мені стало легше, я прислушалась к тренеру і все. Бронзову нагороду чемпіонату Європи серед юніорів у вазі до 68 кілограмів завоював також 15-річний Микита Безп'ятих. На більше не вистачило сил, зізнається спортсмен. У мене було 2 бої. Перший бой з хорватом і другий з болгарами. З хорватом перший бой я виграв і в полуфіналі програв. Буду стремитися розвиватися в тхеквондо, становитися краще, сильніше. І думаю, буду виграти більше соревновань. Загалом клубний чемпіонат Європи з тхеквондо ВТФ зібрав у Хорватії понад 70 спортивних клубів з 29 країн Старого світу. Здобути перемогу в умовах такої сильної конкуренції дорого коштує, кажуть тренери. Слава Богу, що в цьому році ми змогли прийняти участь в соревнованнях, тому що вже було таке, що може бути не вийде. А виїхали в Хорватію, прийняли участь в клубному чемпіонаті Європи. Виїхало 4 спортсмена, 2 спортсмена заработали золоті медалі, 1 бронзова медаль. Звісно, таким результатом я як тренер доволен. Однак тільки повернувшись додому, спортсмени знов поринули у тренування. Біг, розминка, спеціальні вправи і спаринги. І так щодня, бо в кожному успіху 1% таланту та 99% виснажливої праці, відзначають фахівці. Будь-який талант потребує огранки. А огранка – це тільки роки, проведені в тренуваннях. І причому це не просто слова, це дійсно роки. Тому що навіть незважаючи на те, що, наприклад, наймолодший з наших спортсменів, які зараз виступали, їй 12 років, але вона прийшла в 5. Тобто 7 років пройшло вже, як вона займається у нас. Для одних спортсменів сезон змагань вже фінішував, а ось Марія Леонова вже за 3 дні поїде на чемпіонат Європи серед кадетів. Він стартує 13 грудня у Боснії та Герцеговині. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Найшвидший у світі в бігу на руках. Дніпрянин Віктор Набок пробіг 60 метрів на руках за 41 секунду. Рекорд він встановив у Києві. Попереднє досягнення 7-річної давнини спортсмен перевершив на цілих 13 секунд. Віктор – персональний тренер зі спортивної гімнастики. До встановлення рекорду готувався кілька місяців. Сам атлет розповідає, таким чином хоче популяризувати спорт та розширити межі людських можливостей. Я всю жизнь занимаюсь как бы, спортом, я постоянно стою, хожу, отжимаюсь на руках, да, работаю на разных гимнастических снарядах, поэтому это для меня не было прям дуже-дуже складно. Не було. Це було складно, але не дуже. Я постійно стараюсь не сидіти на місці, я постійно стараюся розвиватися, тренуватися, да, якби, вижимати з себе максимум. Також питаюся популяризувати конкретно мій вид спорту, спортивну гімнастику. Я визначаю рекорд тренеру в місті Дніпропетровськ. Тренер по гімнастиці
Александр Владимирович Теличко. Вот. Тренер, привет. Полетів, але не до кінця. Прототип космічного корабля компанії SpaceX Starship вибухнув під час тестового польоту. Корабель «Луна Маска» пройшов випробування на 12,5 кілометрів, однак здійснити м'яку посадку йому не вдалося. Апарат набрав зависоку швидкість, через це у верхньому баку упав тиск. Втім, це було очікувано, зазначив Ілон Маск. У своєму твіттері він повідомив, попри падіння, політ вважає успішним, адже всі інші цілі тесту корабель пройшов. Такими були новини на цю годину. Гарного і ефективного вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!